Доброго дня. Багато зараз різних розмов про те, що Росія здійснює або готує, або вже за деякими даними навіть і здійснює цей широкомасштабний наступ на сході України. Цікаво, як в Донецькому регіоні, в тимчасово окупованому Донецьку, до цього ставляться безпосередньо. Які там ходять настрої в зв'язку із цим всім? Я не думаю, що безпосередньо в Донецьку відбувається якось зміна людей, які там проживають. Настрої звичайні такі вже, які там останні півроку. Да, тобто життя погіршило, більше військових на вулицях, більше, так мовити, військових не європейської зовнішності, більше людей, які носять траур, жінок переважно. Я не думаю, що там є якісь очікування. Ну, тобто не те, що не думаю, а я знаю, що там немає якихось там позитивних очікувань від цього очікуваному російськими ЗМІ, да, і нашими, до речі, наступу, тому що люди знають, що в будь-якому випадку для них це буде лише гірше. Тому що в першу чергу в цьому наступі використовують у якості м'яса гарматного якраз місцевих мешканців. І страждатимуть вони в першу чергу. Від цього наступу страждатимуть ті ж мешканці Донецька, які будуть відчувати вогневі враження, да? Цілком логічні в даному випадку, якщо буде наступ. Ну, тобто я не думаю, що будь-яке пожвавлення військових дій, в тому числі наступ з боку Росії, сприйматиметься в Донецьку позитивно. Ну, принаймні більшою частиною населення. Ну, там вже повигрібали всіх прямоходячих, уже кривих косих забирають. І ще якусь нову хвилю мобілізації там оголошують. Там взагалі хоч чоловіки залишилися? Ну, там чоловіки залишились, тому що ті, в кого була бронь, там вона в грудні якраз закінчився її термін. І зараз вже багато хто не може дозволити собі купити цю бронь, тому я думаю, що вони підуть черговою хвилею, по-перше. По-друге, зараз же ця хвиля нової мобілізації, в першу чергу, стосується новоокупованих територій. Тобто там вишукують людей, тих же мешканців Маріуполя, там зруйнованих міст Луганщини, їх же намагаються мобілізувати. Тому ну, цей ресурс вже, мабуть, останній, але його зараз намагаються використовувати. Ну і ще залишились також, не це важливо, залишились ще вже ув'язнені, да, в місцях позбавлення волі. І їм дуже наполегливо пропонують якраз піти воювати за, так би мовити, свою нову батьківщину. Так, було неодноразові повідомлення про те, що вагнерівські представники з'явилися в колоніях, зокрема, і почали вербувати. Цікаво, чи погоджуються там масово, як очікувалося, як це робили в Росії, десятки тисяч людей йти воювати. Чи всі вже побачили, що з вагнерівцями стали, зараз думають, ні-ні-ні, краще я посиджу своїх 5-7 рочків, але рипатися не буду. Ну, я думаю, що в багатьох такі настрої, але не всіх питають, чесно кажучи, хочуть вони дійсно чи не хочуть. Я знаю, є випадки, коли просто людям кажуть, що або ти йдеш, і в тебе є шанс вижити, або ти залишаєшся, і в тебе немає шансу вижити. Тому це залежить, звичайно, від людини, від зв'язків керівника конкретної колонії з тими ж вагнерівцями, від фінансової зацікавленості, скажімо так, від цих вагнерівців адміністрації цієї колонії. Різні випадки. Але дійсно, і давайте не забувати, що ЧВК у нас так розпіарена, просто Вагнер. А є ще інші ЧВК, які створювались і створюються, до речі, і на території Донбасу зараз. І вони також намагаються забезпечити себе, так мовити, ну, свої ресурси людські також в зонах. Тому ну, фактично вичерпується вже от навіть цей вже останній, мабуть, ресурс. Хоча ще залишаються там, в принципі, студенти, яких начебто там звільнили від мобілізації, але, я думаю, це тимчасово. Там зараз дуже багато, до речі, повідомлень про те, що тих самих студентів намагаються залучати до різних пропагандистських акцій. Там під загрозою, наприклад, якщо ви не з'явилися там, то вас позбавлять там якихось виплат, або ваші батьки постраждають. Тобто через шантаж вже намагаються от якось залучати людей. Це означає, що не дуже хочуть, розуміють наслідки?
ну, це не зараз, це вже 8 років там через шантаж залучають людей до різних пропагандистських акцій. Звичайно, що дуже багато людей просто ну, бачать, що відбувається з їхнім життям і не дуже хочуть це підтримувати, хоча в них немає вибору. Наприклад, в Луганщині, на Луганщині, на окупованій частині, я маю на увазі, там людям відверто кажуть, що якщо ви бюджетні працівники, якщо у вас немає російського паспорту, то ви отримаєте зарплату на 30% нижче. Звичайно, дискримінація це... просто чистої води. Так, але вона незаконна, але люди нічого не можуть цим... Вона навіть з російського законодавства, з точки зору російського законодавства, незаконна, але люди нічого не можуть цим зробити. До речі, на Донеччині, в так званій ДНР, такого немає. Не знаю, чому відбувається така агресія, але ну, це факт, який вже підтверджений ну, кількома, принаймні, моїми знайомими. От таким чином людей намагаються змусити отримати російські паспорти. Я думаю, тут, до речі, два мотиви для цього. Перший – це просто взагалі така кримінальна політика Російської Федерації, да, перетворити людей із свідків у співучасників, щоб вони боялись потім повернення України на ці території і через те, що вони будуть нести відповідальність, да? Як їм кажуть, якщо вони отримають російські паспорти. А друге, це вони ж хочуть провести восени там вибори так звані місцеві. І звичайно, що люди зможуть голосувати, якщо в них є російський паспорт. Їм треба показати масовість, тому я думаю, що це один з мотивів того, що зараз людей фактично примушують утримувати ці паспорти. Ну і сьогодні буквально читав, що вже Держдума прийняла у першому читанні законопроект про те, що про відмову, да, від українського громадянства на підставі просто заяви людини. Тобто зможуть ще так стимулювати отримання російських паспортів і таким чином показати і показувати всім, що там всі хочуть до Росії. Насправді, звичайно, це не так. Ну от щодо російських виборів, вони ж мріють про це не тільки на території Донецької і Луганської тимчасово окупованих, а взагалі навіть на тимчасово окупованих територіях там Харківської, Запорізької області, скрізь там, де вони можуть зараз контролювати ситуацію, намагаються провести вибори. Але чи зможуть вони їх провести, враховуючи загальну військову ситуацію, враховуючи небажання людей голосувати? Чи це знову буде такої чистої води показуха? Звичайно, це буде показуха, звичайно, це буде примус. Небажання людей тут має значення, людей будуть примушувати. І ми маємо розуміти, що там вже не 37-й рік навіть, а я думаю, гірше. Звичайно, це буде ну, фактично насильницькі, так би мовити, дії стосовно місцевого населення, тому що Росія зацікавлена в цьому в політичному плані. Тому я не можу, чесно кажучи, сказати, чи вони взагалі відбудуться. Я сподіваюся, що ні, тому що там до вересня ще може ситуація змінитись в військовому плані дуже серйозно. Да? Якщо ми отримаємо західну зброю своєчасно, зможемо, так би мовити, застосувати її в наступі. Тому я сподіваюся, що не буде виборів. Але те, що Путіну нічого не заважить, так би мовити, їх провести, навіть якщо там будуть бомбити в цей час той же Донецьк чи ще якесь місто, це ну, очевидно, тому що в нього логіки немає, в нього є лише мета. Да? Ну, я аналогію просто приводжу з останніми референдумами, коли вони проводили референдуми про визнання чи незалежне, ну, визнання, да, приєднання до тієї ж Росії Донецької області, не контролюючи 50% Донецької області. Тобто це взагалі ну, нелогічно і не юридично, ну, це нонсенс якийсь. Але це відбулось, тому я думаю, що вони можуть в одному селі десь на Донеччині провести вибори і оголосити, щоб вони відбулись на всій території так званої ДНР, включаючи ту територію, яку контролює Україна. Допомога і підтримка загиблих і вдів якраз в Донецьку заграленими фарбами, бачили всі прекрасне відео гуманітарної допомоги шубками від московських баришень, значить, дружинам загиблих. Це що, справді обміняли шкурку на шкурку, чи це просто, знову ж таки, чистої води пропаганда? Ну, я не знаю, чесно кажучи, люди є скрізь різні, можливо, є такі вдови, які задовільнились шкурками, як ви кажете. Але, звичайно, все, що показують по телебаченню, що робиться на так мовити, камеру, це в першу чергу пропагандистські мотиви. І, звичайно, що скільки там їх отримало, ці шубки, да?
оскільки не отримали нічого. Я вже читав навіть в соціальних мережах про те, що просто не отримують компенсацію за загибель своїх рідних, і фактично люди залишаються без грошей, без засобів для існування. Тому одна справа – це картинка телевізійна, інша справа – це реальне життя. На телебаченні вони розповідають, що у них покращується життя. Ціни вони контролюють, і вода вже у них так буде. Насправді ж цього немає. Ціни зростають. Ціни на воду, до речі, зросли от нещодавно. Це таке коштовна зараз річ для Донецька, в якому немає води там фактично з лютого минулого вже, минулого. Тому я погіршується. Це очевидно для всіх, хто там живе. Сергію, дякую вам за ваші коментарі, за розповідь. Сергій Гармаш був з нами, український аналітик. Спасибі, гарного вам дня, пане Сергію.